Глиняний посуд, прялка, різні види прасок від дерев'яних до тих, що для роботи засипались гарячим вугіллям. Керосинові лампи, старовинне кресало, вишиванки, картини, ікони. Це дві кімнати бібліотеки села Миколаїв. Саме у них розташована перша частина зібраної Ростиславою Вікторівною колекції. Я почала збирати з того періоду, як моя бабушка померла і сказала мені, подарила мені одну таку ікону і сказала, що ти її зберігай. Бо це дуже моя цінна річ. Мами моєї бабушкиної мами дуже був, ну як, кавалер її, як сказати. І він намалював її цю ікону. І коли її хрестили, то ця ікона все время з нею. То вона вмирала і мені віддала. Жінка каже, довгий час працювала в клубі і хотіла ще тоді створити музей. А як перейшла працювати в бібліотеку, ще більше стала займатися пошуком старовинних речей. Щодня приносить щось нове. От подивилася, там щось таке стоїть. Ти бабці не треба, прошу. Дайте мені. Це ще не музей, це просто я збираю, як люблю це дуже. Ще дві кімнати розташовані у сільському клубі. Все зібрано у селі. Є тут старовинна шафа, скриня, ліжко, вишиті рушники, ікони і навіть старовинні струї, яким близько 200 літ. Є речі, які отримала Ростислава Вікторівна у спадок. Ці сорочці 200 років, а може і 210. Це мені теж віддала моя бабушка, Куца Катерина, її мама. Виходила замуж ті сорочці, її така була, вибивали таке було, така машинка була, що вибивали. Одна була на все село їхнє, а село було тоді дуже велике. І всі в очередь ставали, хто замуж до тої жінки, щоб вона вишила, вибила таку сорочку. І ця бабуся мені так і подарила її, цю сорочку, я її так зберігаю. Під цю сорочку, каже колекціонерка, є ще одна. Її вже жінки тоді шили самостійно вдома. На ній ручне гаптування виконане у техніці Ришельє. Є ще й фартушок, одяг та інше. Знаючи захоплення Ростислави Вікторівни, багато експонатів односельчани приносять самі. Серед них є предмети, яким понад сотні літ. Є ті, що були за часів СРСР. І підпалювали, і тоді ще тут був такий шнур, і робили іскру. Палили і робили іскру. І тут дим йшов, і воно давало іскру, давало вогонь. За словами Ростислави Венгренюк, староста села сказала, у місцевій школі по закінченні навчального року виділять приміщення під краєзнавчий музей. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник. Новини Поділля. Центр.